народився, весь світ ворог звеселився. Добрий вечір, ми у вашу хату. Дозвольте дітям українським різдвом Христовим привітати. Христос родився, мир цю хату, ми пішли розказати. Я таку у цій картині, де Ісус лежить на сіні, добре світло і теплом, сповнене усе кругом. Присвятаємо тобі, свого сина, і сповіла, в ясла бідні укладай, і ці гесенько співаю. Скільки там людей зібралось, славне диво те, що сталося. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові. Всі в пошані повставали, потім на коліна впали. Нічка та ясна, я зорями світила, у Вифлеємі. Пречиста діва, сина народила, ясла в насі. Ти
Не копай другому яму, а то сам в небо паде. Ух-ха-ха. Іра дурний, я не дурний. Люблю злий, люблю грош. І весь має хорош. Олей-олей, давай добре. Ще не трохи би то сісти, як випити, з'їсти. Вже би телефон. Ух, я злий дух. Я зібрів, як у жнива. Ну, тяжена голова Ірода царя. Я її поки доніс, то замучився до краю. Мабуть, десь тут відпочинок, десь тут хорителя маю. Де ти можеш? Тут. Де ти? Та тут я. Де ти? Та тут я є. Гей, ви, чорти, чортинята, тікайте на цієї хати. Навіть Бог Христове, а не прилетів, як летів по небі, людям голосив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народив. Скоріш поспішайте Христа, привітайте і матір його святу. Скоріш поспішайте Христа, привітайте і матір його святу. Пізній час пора рушати, треба лиш повіншувати. В день Різдва Христового ми прислуємо всім, щоб добра і зла один побажати всім. Щоб від нас вам люди додали тепла у цей день Марії Сергій. І зійшла земниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати. Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно вирані у полі, а потім зіраємо і заволочили. Зібрати зерно в землю, поможемо. А нашої єдності вороги лякають. Христос рождається! Слава Його! Відчую вас, пане господину, Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком маленьковим, щоб над вашим домом любов пропитала, а у вашому домі слава передала. Відчуємо всі нині дамині. Нехай пані Бога завжди з вами буде. Хай кожну дину, кожну годину Бог благословить бідах і загинуть. Я відчую вам вже. Хай вам хороші все держи. Хай вам дітки саме дощ, хай їм все не сиколо, хай дає вам молоко і корова і беко. А за твою хольду, хай ти щось бояжи до. Давайте копійки подивляють, що будь людка нравить, краще попирає. Велика радість, у світу ся зробила, Діва Марія сина породила, і зійшла земниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати. Божий на світ, Божий народився, на землі люд тоді звеселився. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, порядуймо. Ангели людям в тебе всі співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Славімо його! Дуже гарно, дуже гарний вертеп. Хто у нас гроші збирає? Сара чи Мошко? Адам, Сара. Я. Адам? О, каса в ангела. Все.